Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Христина Асика. Коротко про головне. Вона виконувала не тільки обов'язки бойового медика, але й була і за повара, і за психолога. Вона була не просто солдатом, не просто військовослужбовцем. Вона для нас усіх була справжнім бойовим, іменно бойовим побратимом. На Харківщині провели в останню путь Клавдію Ситник. 33-річна медсестра загинула у зоні операції об'єднаних сил від кулі снайпера. Слышим какой-то звук очень жесткий такой, ну, звук столкновения машин. Вышла посмотреть, смотрю, авария, то есть столкнулись Nissan и еще машина, врезались. Масова автотроща у Харкові. Біля Південного вокзалу не поділили дорогу з десяток машин. Що стало причиною такого масштабного зіткнення? Переконаний, що правоохоронні органи області спільно працюють, нарощують обмін інформацією та націлені на завершення розслідування актуальних кримінальних проваджень у стислі сроки. Окреслили майбутні плани роботи та підбили підсумки 2019 року. У прокуратурі Харківської області відбулась координаційна нарада. Тепер детальніше. Вона була жінкою, медиком та воїном. У Зачепилівці, це райцентр на Харківщині, простились з Клавдією Ситник. Вона загинула 1 лютого на Луганщині від кулі снайпера. Це сталося, коли проросійські окупанти відкрили вогонь по позиціях 93-ї бригади, якою запам'ятали Клавдію Ситник односельці та бойові побратими, Юлія Губська розкаже. Вона для нас була, для більшості хлопців, як сестрою. Для мене за віком вона була як дочка. Валерій Руденко разом з Клавдією Ситник служив майже 3 роки. На похорон приїхав з Дніпра. Говорить, Клавдія була щирою, веселою та сміливою. Зараз таке відчуття, наче втратив когось з рідних. На бойовому чергуванні, яке ми несли в районі зосередження, на бойовій роботі, вона виконувала не тільки обов'язки бойового медика, але й була і за повара, і за психолога. Вона була не просто солдатом, не просто військовослужбовцем. Вона для нас усіх була справжнім бойовим, іменно бойовим побратимом. В 1 класі Клава сиділа за цією 3-ю партою біля вікна. Усіх своїх першачків сільська вчителька пам'ятає по іменах та завдачею. Була жвава, весела дівчинка, така непосидюча, але в той же час відгукалась на будь-яке прохання. Була уважною до вчителів, з повагою до них відносилась. Коли Клавдія уклала військовий контракт, не здивувалась. Мовляв, та завжди була там, де найважче і де потрібна допомога. У школі її досі називають «наша Клава». Тож, коли почула, що колишня учениця загинула на фронті, не вірила до останнього. Я зразу передзвонила до свого сина. Це наша Клава. Так, да, Клава була дуже така швидка. І навіть в класі говорили, це наша Клава, вже в старшій школі. Там, хто там щось бігає, хто там побіг, хто там щось той. Це наша Клава, це наша Клава. Ну, сприймала, ну, вона дуже доброю була дитиною. З Клавдією Ситник прощаються на головному майдані Зачепилівки. Це райцентр на Харківщині. Тут чи не все селище. Глина каша, оти сині. Клавдія Ситник була старшим медиком у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Загинула 1 лютого поблизу Новотошківського на Луганщині. Бойові побратими розповідають, Клавдія саме несла ліки військовому на взводний опорний пункт, коли проросійські бойовики розпочали масований обстріл. Куля залетіла вище бронежилета. Просто одразу не зрозуміли, що то снайпера, то що там вогонь вівся зі всього і ну, на тілі не було таких. Ну, тяжело було сказати, що вона загинула. Це вже коли розстріл був, потім вже узнали. Обстріли на фронті не припиняються жодного дня, говорять військові. На їхнє переконання, снайпер не міг не бачити, що цілить по медику. У неї була аптечка на бронежилеті. Клавдія
Надією Ситник прощаються з військовими почестями. Так віддають шану жінці, яка вдягнула однострій, щоб стати на захист своєї держави, свого селища та своєї родини. У Клавдії Ситник залишились батьки, молодша сестра та донька. Дуже важка втрата для сім'ї. Втратили ми доньку, мати, сестру. Країна втратила героя. Нема перемир'я. Іде війна. Поховали Клавдію Ситник на місцевому кладовищі. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство «Телевідня новості». Раптово вирішив розвернутися. У Харкові через небезпечний маневр побилися близько десятка автівок. Під час аварії зупинився рух трамваїв, а на дорозі утворилася тягнучка. Поліцейські виявили винуватця та передали матеріал до суду. Купа уламків на дорозі, люди, що зібрались довкола, та автівки, що повільно їдуть повз. Це наслідки аварії, що сталося напередодні неподалік Південного вокзалу. Люди розповідають, загалом тут побились близько десятка автомобілів. Около 5 часов вечора була на роботі, все нормально, все хорошо. Потім слышу якийсь звук, дуже жорсткий такий, ну, звук столкновення машин. Вийшла посмотреть, смотрю, аварія, то есть столкнулись Nissan і ще машина врізались. Вийшов покурити, бачу, там вже поліція, скорі кілька на перекрестку. Стояли напротив «Фокстрота», около 8 машин, ну, не посчитав, як би не особо видно було. Вже за декілька хвилин на місце прибули патрульні. Вони відразу з'ясували, у пригоді немає постраждалих, а водії усіх транспортних засобів тверезі. Через пригоду тільки зупинився рух трамваїв та утворилась тягнучка. Сама ж аварія сталася через те, що один з водіїв виконав небезпечний маневр, розповідає начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Харківській області Роман Скицький. Автомобіль BMW 3-ї серії рухався по вулиці Полтавський шлях у бік вулиці Конєва та допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen, який завчасно при розвороті завчасно не зайняв відповідне крайнє положення та допустив зіткнення з автомобілем BMW 3-ї серії. А далі BMW зіткнулася з іншими автівками. Після такої ланцюгової реакції серед пошкоджених було нараховано 8 авто. Наразі на водія Volkswagen поліцейські склали протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 340 гривень або позбавлення водійського посвідчення строком від 6 місяців до 1 року. Олександр Онджиренко, Владислав Самойлов, агентство «Телевідіння новості». У прокуратурі Харківської області пройшла координаційна нарада, присвячена ефективності протидії злочинності. На ній керівники правоохоронних органів підсумували результати діяльності за минулий рік, а також обговорили пріоритетні напрямки роботи на 2020-й. Розслідування актуальних для суспільства злочинів, в тому числі організованими групами, корупційних зв'язків, криміналу у банківській системі, також у сфері обігу наркотиків та порушення прав людини правоохоронцями. Це 6 пріоритетних напрямків, визначених Генпрокурором щодо роботи на поточний рік. З них на Харківщині наразі є найболючішим питання незаконної порубки лісу, видобутку корисних копалин та злочини, пов'язані з незаконним обігом підакцизних товарів, зазначив прокурор Харківської області Олександр Фільчаков. Переконані, що правоохоронні органи області спільно працюють, нарощують обмін інформацією та націлені на завершення розслідування актуальних кримінальних проваджень у стислі сроки. Водночас від кожного керівника правоохоронного відомства вимагають забезпечити персональну відповідальність за доручену справу, а також поставити роботу так, щоб ваші підлегли не йшли на будь-які корупційні домовленості та вчиняли беззаконня над бізнесом. У прокуратурі Харківської області сьогодні відбулась координаційна нарада керівників правоохоронних органів області. Зокрема, були винесені питання стану та ефективності протидії злочинності, її організованим формам та визначенню ключових пріоритетів діяльності на поточний рік. Поставлені перед нами завдання вимагають рухатися швидше, зважаючи на запити суспільства на безпеку та комфорт. Водночас нам на повну потужність необхідно включитись та завершити ті скоординовані процеси, які розпочаті наприкінці минулого року. Так, за словами Андрія Кравченка, наразі результати роботи неповною мірою відповідають наявній криміногенній ситуації, хоча водночас спостерігається зменшення тяжких кримінальних правопорушень, злочинів проти основ нацбезпеки та злочинів, вчинених неповнолітніми. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості».
В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Все эти отопления – это фикция, потому что в основном батареи среднего нагревания, как и горячая вода. Чи врятує харків'ян перерахування вартості за опалення та гарячу воду? Харківські теплові мережі обіцяють у лютому прислати платіжки із зменшеною вартістю за комунальні послуги. Жильцы своими силами нарушения все устранили, пригласили обратно службу для проверки. Проверка повторная была проведена, все акты выданы, все одобрено, то есть все исправно, все работает. На сегодняшний день в Харьков-Горгаз не предоставлены акты о пригодности дымовых и вентиляционных каналов балансодержателям данного дома. Більше місяця без блакитного палива. Мешканці будинку по вулиці Кримській нарікають на роботу газовиків. В чому причина таких незручностей? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Зменшення вартості за комунальну послугу. Харківські теплові мережі вже у лютому обіцяють прислати платіжки з перерахованою вартістю за опалення та гарячу воду. Наскільки обіцяють знизити ціну та що на це вплинуло, розповість Аліна Тюхай. Нові платіжки за опалення та гарячу воду, що мають прийти харків'янам вже цього місяця, обіцяють їх трохи здивувати. І що не характерно, приємно. Харківські теплові мережі нещодавно повідомили, що ще раз перерахують вартість послуг за січень в менший бік. А пов'язано це з тим, пояснює гендиректор харківських теплових мереж Сергій Андрієв, що НАК «Нафтогаз України» розрахував нову ціну на блакитне паливо відповідно до постанови Кабінету міністрів України. На сьогоднішній день відомо про те, що стоимость газа, который мы закупили в январе месяце, составляет 4650 гривен за 1000 кубов. В нашем тарифе, который действует на сегодняшний день, стоимость газа составляет 66235. То есть газ мы купили дешевле. Разница на 25% дешевле стоимость газа, который мы купили, чем тот, стоимость, которая заложена в наш тариф. Поэтому будет перерасчет. За словами тепловиків, для тих городян, будинки яких не обладнані лічильниками тепла, буде додаткове зниження ціни за послугу з урахуванням температури зовнішнього повітря. Через те, що січень цьогоріч був набагато теплішим, ніж зазвичай. І от внизу, підчеркую, внизу платіжки мелким шрифтом, ну це, к сожалению, наша техніка так не дозволяє зробити по-другому, там буде написано, що нормативні начислення от такі. Скидка составляет вот столько-то, и к оплате столько-то, и вот к оплате будет видно. Вот эта сумма к оплате будет на 14% по теплу и на 12% по горячей воде, будет ниже, чем то, что было бы, если бы постанова Кабинета министров не действовала. Харків'яни ж таким перерахункам хоч кажуть і раді, бо давно такого не пам'ятають, та запевняють, що суттєво це на їхній бюджет не вплине. Адже подекуди, розповідає Наталя, на плату за всі комунальні послуги доводиться викладати 70-80% від загального бюджету. При тому, що ми якби, вроді якби, не нуждаємося особо, да? Ну, а для людей, у яких взагалі немає такої можливості при мінімальних пенсіях, навіть при зменшенні такої стоїмості, ну, це копійки. Виходить, що люди все одно страдають від завищених цін. Якщо б два рази б уменшили, то так. Да. Потім всі ці отоплення – це фікція. Тому що в основному батареї середнього нагрівання, як і гаряча вода. Пенсія близько 4 тисяч. А жена вообще минималку получает, поэтому представьте, как жить. Сколько из бюджета вы выкладываете на то, чтобы опалення та горячую воду оплатить? Ну, где-то 3000. Пусть пенсии думают, как поднять пенсии, как сделать это все. А то, что наврали народу, народ поверил, а толку никакого. А нові платіжки з перерахуванням вартості містяни мають отримати вже найближчими днями. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство «Телевидение новости».
Мешканці одного з будинків Шевченківського району більше місяця живуть без газу. Фахівці перестали подавати паливо у будівлі через трагедію, що сталася минулого року. Потім, говорять споживачі, почалася паперова тяганина та суперечки із газовиками. Отже, газу у них немає досі. Деталі в наступному матеріалі. Без газу мешканці будинку по вулиці Кримській вже понад місяць. Газовики припинили подачу палива ще у грудні через трагедію. Тоді в одній із квартир вчаділа ціла родина. Загинули двоє осіб – чоловік та дворічний хлопчик. Постраждала вагітна жінка, яку медикам вдалося врятувати. Мешканці п'ятиповерхівки кажуть, обіцяли знову подати газ протягом декількох днів. Однак ситуація не змінилась досі. На під'їздах з'явилося об'явлення, написано від руки, что уважаемые абоненты улицы Крымская, 6А, в связи с аварийной ситуацией, утечка газа на задвижке, то есть это по причине Харгаза, газ отключен до 18 декабря. Пуск газа будет производиться 19 декабря с 10 до 17. Просьба, уходя из дома, перекрить газові крани. Їжу мешканці будинку готують за допомогою електроприладів. Так само гріють воду, аби помитись. І прогнозують, без газу рахунки за електроенергію їм прийдуть із космічними сумами. Крім того, через велике навантаження на мережі переймаються щодо власної безпеки. Ну, так як у нас газова колонка, то, відповідно, гарячої води теж немає, і так в більшості квартир в цьому домі. Приходится пользоваться электроприборами, что значительно увеличивает нагрузку на проводку. Люди розповідають, протягом місяця, залучаючи спеціалістів, перевіряли роботу димоходів та вентиляційних каналів. І запевняють, усі недоліки, про які їм повідомили фахівці, усунули. Жильці своїми силами нарушення всі устранили, пригласили обратно службу для перевірки. Перевірка повторна була проведена, всі акти видані, все одобрено, тобто все справно, все працює, все можна как бы, назад газ підключати. Вот с этими уже актами мы обращались опять-таки в Горгаз, и ответа от них не поступило до сих пор. Не дочекавшись позитивної реакції газовиків, мешканці п'ятиповерхівки пішли до адміністрації району. Там відповіли, вирішення ситуації залежить саме від споживачів та голови житлового кооперативу. Що стосується подання відновлення газопостачання для того, щоб Харківміськгаз вам поновив газопостачання. Необхідно договірне обслуговування ваших внутрідомових систем. В свою чергу голова житлового кооперативу зазначає, він та інші мешканці будинку стали заручниками бюрократичної процедури. Надали газовикам усі необхідні документи, але вирішення проблеми з місця не зрушило. Вони знімають себе всячеську відповідальність, і цю відповідальність перекладають на нас. Но ми не маємо можливості, брать на себя такую ответственность, потому что у нас нет ни удостоверения, ни дозвола, ни лицензии, как можно отвечать за газовое хозяйство. Тим часом у газовій компанії підкреслюють, готові йти на контакт зі споживачами та вирішувати болючі питання. Наголошують, жодних актів про справність систем від голови кооперативу не отримували. І відсутність цих документів наразі – головна причина, чому блакитне паливо фахівці у будівлю не подають. За законом не мають права. На сьогоднішній день в Харків-Горгаз не предоставлені акти о пригодності димових і вентиляційних каналів балансодержателям даного дому. Как только устранят все нарушения, так газоснабжение будет возобновлено. Про необхідність перевірок та надання документів мешканців будинку попереджали неодноразово, додають у газовій службі. Коли всі умови мешканці будинку виконають, кажуть в компанії, газопостачання зможуть відновити. Ірина Головко, Владислав Самойлов, агентство телевізійні новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. До побачення.